порівняльна демонстрація вогневих та маневрених можливостей самохідного міномету ПАРС-8 самохідною артилерійською установкою 29-0. ПАРС-8 і НОНА займають вогневі позиції прямо перед нами на Пущавному. Показуйте, розказуйте. Цель є сама, нанесена. Задалі координати целі. Нанести, да, вона наводить. І вона автоматично в угол, ага, пішла наводка. А у наводчика нічого не світиться, коли, ну, наприклад, вистріл не відбувся? У наводчика є красна лампочка, поки вона горить, то він стрільбу не може вести. Допустим, дозволяє міну перевозити вже в снаряженому стані. Система дуже проста, надійна. Так, так. Всього автоматично. І ви бачите, одна хвилина. Одна хвилина, так. Вогневу позицію зайняли за 7 хвилин 25 секунд. Це ми перекрили час в половину на оцінку відміну. Ну, 14 хвилин, а у Барса одна хвилина. Ну, в цьому питанні, безумовно, перевага є. Тут вже вручну все одно веде, наводку робити, там автоматика. Раз, тільки координати вів, комп'ютер сам виставляє. Установка, то він зразу реагує по цілі. Там одна хвилина норматив. Відбулось випробування 127-мм мобільного мінометного комплексу «Барс-8 ММК». Цей комплекс зроблений українськими виробниками на базі бронемашини «Барс-8» і має дуже серйозні і важливі переваги для ведення бою. В першу чергу, комп'ютерна система комплексу дозволяє автоматично позиціонуватись, автоматично розгортати міномет і автоматично управляти системою ведення вогню. Швидка машина, висока проходимість і що важливо для військових? Всього потрібна одна хвилина, щоб на бойовій позиції підготуватись для ведення вогню і розпочати вогонь. І всього треба 20 секунд, щоб покинути бойову позицію і тим самим захистити екіпаж від відповіді, вогневої відповіді ворога. Розробники також дуже серйозно поставились до системи безпеки екіпажа. І це бронезахист, і, безумовно, захист від можливого подвійного заряджання, яке фактично система повністю виключає. Після завершення випробувань і після того, як мобільний мінометний комплекс буде взяти на озброєння, я переконаний, що він дуже гарно себе зарекомендує і в сухопутних військах, і в десантно-штурмових військах, і в силах спеціальних операцій.